Ich tue aber auch aus deutscher Sicht alles, um jede Chance zu nutzen, auch auf diplomatischem Wege nun ein Ende dieses schrecklichen Krieges herbeizuführen. Vielen Dank. Дякую дуже, Фрідріх. Дякую, Німеччина, за запрошення. Ми сьогодні працюємо з канцлером в 4 форматах. Перше – це наш двосторонній трек. Дякую про всі пункти, які ми обговорили. Двосторонніх відносин. Ми дуже вдячні Німеччині за такий великий вклад в допомогу, посилення нашої держави, безпеки, про посилення нашої протиповітряної оборони і допомогу з початку цієї війни. Дуже дякуємо за це. Потім ми працювали на рівні європейських лідерів. Третій трек – це розмова з президентом Сполучених Штатів Америки. І закінчуємо після прес-конференції в нашому форматі щодо майбутньої безпеки і інфраструктури безпеки для нашої держави. Це Coalition Willings. Передусім, я хочу подякувати всім партнерам за підтримку України. І ми говорили з президентом Трампом сьогодні, президентом фон дер Ляєн, генсеком НАТО Марком Рюте, президентом Стубом, президентом Франції Еммануелем Макроном, головою уряду Італії Мелоні, президентом Польщі. Увесь тиждень від минулої середи тривали всі ці дуже інтенсивні комунікації, десятки цих комунікацій між усіма нами, європейськими лідерами, між Європою та Сполученими Штатами Америки, між нами та представниками інших частин світу, які прагнуть тільки одного – миру в Україні, миру в Європі. Сьогодні наші спільні позиції ми обговорили з президентом Сполучених Штатів Америки. Була перед цим координаційна розмова, як я вам сказав. Ми узгодили спільні принципи, 5 принципів, про які сказав Фрідріх. Я хочу тобі подякувати за лідерство в цьому напрямку, Фрідріхе. Саме це формат перемовин. Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер 1. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці. Це ефективні принципи і важливо, щоб вони спрацювали. Звісно, ми обговорили сьогодні ситуацію на полі бою. Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам: Путін блефує. Він старається натиснути перед зустрічю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці. Так, це правда, у Росії в кілька разів більше зброї, зокрема артилерії в 3 рази і подібного, але також у Росії в 3 рази більше втрат. І це факт. Я сказав колегам і президенту Сполучених Штатів Америки, і європейським друзям, що Путін точно не хоче миру, він хоче окупації нашої держави, і ми всі це дійсно розуміємо. Путін нікого не зможе обманути. Нам потрібен подальший тиск заради миру, не тільки американські, але й європейські санкції. І разом наш союз партнерів дійсно може зупинити війну Путіна. Ми говорили про зустріч на Алясці. Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці у нас буде з ним контакт, і ми обговоримо всі результати, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні кроки. Зараз у нас буде зустріч коаліції охочих заради миру та безпеки. І це дійсно наша мета. Саме для цього ми працюємо. Дякую всім, хто нам допомагає. Дякую ще раз Фрідріху. Слава Україні!
Ольга Танасічук, Українське державне інформаційне агентство. Запитання до пана Зеленського. Ви буквально вчора сказали під час спілкування з українськими журналістами, що Україна не піде з Донбасу в обмін на припинення вогню. Чи змінилася якимось чином ваша позиція після сьогоднішніх переговорів тут в Берліні? І запитання до канцлера Мерца щодо припинення вогню. Чи ставиться можливою умовою зняття або послаблення санкцій проти Росії в разі досягнення припинення вогню, і які гарантії безпеки на які гарантії безпеки Європа могла би піти в такому разі? Дякую. Can I begin? Please. Thank you. Дякую за запитання. А щодо моєї позиції, вона не змінилась, тому що вона має фундамент Конституції України. Допоки Конституція держави не змінена, не може бути змінна позиція